28 листопада Золочів'янам показали музичну комедію «Сватання на Гончарівці» у постановці Рівненського академічного українського музично-драматичного театру. Комедія «Сватання на Гончарівці» написана Григорієм Квіткою Основ'яненком у 1835 році. Попри серйозність вперше порушеної в українській літературі проблеми кріпацтва, п'єса не втрачає смаку водевільної інтриги. Щирий гумор у п'єсі переплітається з авторською іронією, мотивами народних пісень, обрядовою поезією. Яскраве музичне оформлення, цікаві характери героїв, комедійні ситуації та діалоги, динамічний сюжет – ось же понад півтора століття підтримують незасаючий інтерес до п'єси класика. Режисер-постановник вистави Олександр Олексюк, художник-постановник Анна Пілюгіна, художній керівник театру, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Володимир Петрів. Талановиті актори подарували переповненому залу масу позитивних емоцій. Що ви за люди? З якої землі? Ми з землі дальньої, коли слихали аж із Франції. Завідко, що москаль. Браво, збрехав! Летім за Харкова. А ну на місто! Хіба ж тобі повилазило, нам Мені дісталась хустка, а ворог моєму гарбузу. Так, поміняємося! Подумайте, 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 подумайте,